Support Your App потрібно більше саппортів. Людей для клієнтської та технічної підтримки додатків, ігор та IT-сервісів. Саппортів, які підтримують в Zoom'ах. Які в сотий раз доводять, що вони найкращі у світі друзі. Які готують макарони і завжди питають. Хто буде? Саппортів, які можуть швидко пояснити. 10 разів пояснити. Закочувати очі, але пояснити. Бо хочуть усім усе пояснити. Саппортів, які не біжать від проблем. І саппортів, які тільки ними і займаються. Support Your App потрібно більше саппортів. Бо на вашій підтримці цей світ і тримається. Support Your App. Ми всі саппорти. Приєднуйся!